Таке було впечатлення, як вроді от заходить мрак. Як от сонце заходить за тучі, отак і вони точно так. Ну, стрельнув би тут дідушкою, бабушкою і все. І хто б нас тут шукав? Коли наші в аеропорту їм попадуть добре, то вони зразу виміщались на нас. Коли біля тебе прилітають снаряди, зриваються там БК або ходять, їздять російська техніка, російські військові, то знаєш, це не дуже викликає якусь там посмішку і жарти. Вибухи пішли і почав горіти наш аеропорт. А потім об'явили, що це почалася війна. І ми зрозуміли, що це війна. Откуда? Чого почала горіти наша військова частина? Тільки від цього. Такого ж не було там ніколи. А потім зайшли ці російські солдати, освободителі наші. Ага. Що дідушкою поклали мордою в поло там около ворот. Дивлюся, в нього коліна здерті. Кажу, що це таке? Що з тобою? І той стоїть, вояка коло нього з автоматом. Каже, ну, батя, извини, ми ошиблись адресом. Він же ж у мене такий дідушка, що за словом в карман не полізе. Кричить на нього, каже, що я служив, а ви мене це мордою в пол поклали, що це таке? Ну ти, извини, я прошу його, що перестань, бо мені страшно, а ну на цьому автоматі ще глушитель накручений. Ну, стрельнув би тут дідушкою, бабушкою і все. І хто б нас тут шукав? Руські так швидко заходили і так шуміли, і все так показували своїми на машинах, і кругом заскакували по всім вулицям. Таке було впечатлення, як вроді от заходить мрак. Як от сонце заходить за тучі, отак і вони точно так. Всі почали ховатися. Всі, хто куди. Ховалися так ми, що живих нас не бачили. Стукали у ворота сильно. От, я думала, що хтось там такий прийшов. Відкриваю, вони вже так і через забори запригують з автоматами, одразу на тебе направляють автомати. Давай, показуй, що показуй. Я говорю, ідіть, дивіться, що ви хочете у нас побачити. Да, сильно хотіли машину забрати. Побачили, сказали, все, це джип нам підходить, ми його забираємо. Ну, я взагалі чоловік такий, люблю юмор. Я кажу, синочок, вони молоді такі хлопці були. Кажу, синочок, не забудь тільки підняти капот і накинути клеми на акумулятор, щоб ти ж виїхав. А він у нас у ремонті, там півмотора немає. І він за такий піднімає капот, а там немає. І так поворачується з автоматом на мене. Ти так не шуті. Коли була русня, то хлопців там розстріляли недалеко від нас, я бачила. Бо вони лізли, добирались в магазини, а хлопці вийшли щось там з двору, стали щось казати. Ну, вони їх сходу з автомата і двоє хлопців по 20 чимось років. І все. А прильоти були ще й раніше, ще коли була окупація. З самого початку ще нас просто обстрілювали вони, та й все. Особливо, коли наші в аеропорту їм попадуть добре, то вони зразу виміщались на нас. Зразу ж. Будинок батьківський, тут він десь як 2-3 кілометри від Чорнобаївки. Там така є залізнична станція, Чорнобаївка ще називається, по залізниці. То будинка того немає. Вони там стояли, вони його чи зірвали знутрі, чи що, я нічого не можу зрозуміти. Ну, в общем, і він згорів, в общем, його немає. Тут у сусідів у нас прилетіла ракета. Вона летіла, бідна, заморилася, запал відпав, півракети відпало, а половина оце тут ось на кришу приїхала. Да. І почало горіти. Я бігом туди, там бабка одна живе, старенька. Я бігом туди, на кришу залазю, дивлюся, там така 1,5 метра лежить. Да, подруга. І проламала ці ж балки, доски, там все, шифер. І воно почало горіти. Я бігом біжу, підключаю до крана шланг, залазю туди. Я ще сама толком не знала, що це ракета. Дивлюсь, щось лежить та й горить. І давай її оце шланга тушить. Слава Богу, що я її пола, вона так шипіла красиво, остивала. Хорошо, що вона не взірвалась. Бо якби взірвалась, то тут знесло б у нас тут, мабуть, квартал. Вона сильно була здорова, напхана такими касетками 6-гранними, а там різні шайбочки, шарики, що там в ній тільки не було. Такий грохіт, і до нас прилетіла ракета. Ми, називається, заховалися в хату. Ну, нам повезло тільки тим, що вони прийшли і сказали, що
відлетіла оця взривна частина, що вона без взривателя. Якби вона була з взривателем, то воно б все це взірвалося. Я вже йду в сільраду, утром приходжу туди, кажу, ну і забирайте ж свою подругу, вона ж там лежить. Каже, ну ви ж розумієте, це ж ЗСУ стріляла. Я говорю, дорогенький мій, заліз на чердак і подивися, на ній написано, зроблено в СССР. Яке ж це ЗСУ, кажу. Ну, приїхали вони забирати аж на 4-й день. Да. Всі полізли зайшли ж, теж чоловік їх 6 було, всі полізли на чердак. Один остався тут возле лестниці. І так же йому цікаво туди ж полізти, теж подивитися, яка ж вона там і що. І це з оцим автоматом, ну молоденький хлопчик, може года 21, отак. Я кажу, давай, синок, я подержу, ти ж полізь, подивись. І він же такий оце наївний, так, раз мені той автомат. Я ж протягнула руку, той зверху. Я тобі що сказав? І він такий раз забрав і стоїть з ним. А син по інтернету, почали вони переписуватися з нею. Оце. А потім вже він мені почав, я дивлюсь, що улибається і довго сидить за комп'ютером. Я ж почала підходити до нього питати, кажу, що там, сонечко, що ти улибатися почав часто? А він каже, та я тут з дівчинкою познайомився одною. І вона, кажу, откуда то? Він каже, та ні, ось тут рядышком із широкої балки. Хороша така дівчинка, мені одразу вона понравилася. Да. Вот. Ну, а потім кажу, ну давай же, хай же вона до нас приїде. І вона до нас приїхала, тож познайомитися, я її перший раз побачила. Вот. І сразу я кажу, синочок, це твоє. Я взагалі із іншого села, з села Томина Балка, там прожила майже всю окупацію, і перед нашим визволенням я переїхала в Чорнобаївку вже. Тут познайомилася з хлопцем і переїхала вже до нього. Коли ще спілкувалася з ним, декілька разів бачились, він мене запрошував до себе додому, а я кажу, мені треба працювати ще. Ну, тобто я хочу до тебе поїхати, там познайомитися з твоєю мамою, але мені треба працювати, мені треба перевести якось ноутбук. А для мене це було найстрашніше, тому що я знаю, які в мене перевірки були в селі, і я думала, що тут так само був блокпост на Чорнобаївку, як їхати з Херсона. І він приїхав на скутері за мною, я взяла ноутбук, і ми об'їзною дорогою їхали через Степанівку сюди в Чорнобаївку, щоб мимо блокпоста не їхати. Хоча Максим мене заспокоював, ну все буде добре, все буде нормально, ніхто до тебе не причепиться. Але я так панікувала, я сказала, ні, ми будемо їхати 10-ю дорогою в Чорнобаївку, де немає росіян. Я пожила в окупації в Чорнобаївці декілька тижнів, 15 жовтня чи 17 жовтня я сюди переїхала, і до 11 листопада, тобто я тут в окупації жила. В Чорнобаївці. Ну, а 11-го вже, слава Богу, нас звільнили. Це страшно було. Я сиділа в себе в кімнаті, і в нас тут кровать, а тут стіл. І було дуже потужний приліт, що я просто забилася під кровать, залізла під кровать від страху, а мама Максима якраз стояла біля шафи, вона заховалася в шафу. Тобто, ну, це було метрів 300, може 400 від нас, було страшно. А ввечері мама Максима приходить і каже, що в Херсон вже наш, вже український, вже визволення, день настав. І ми не повірили, ми думаємо, та ну як? Як це може бути? Ще зранку був приліт, ще зранку був обстріл, а ввечері вже в Чорнобаївці наші. Ниже трошечки, да, квартальчик ниже, да, і це такий там дом сильно. Ракета пройшла так через весь чердак і залетіла через вулицю і в другий двір, і там був мужчина, і його сильно ранило осколками в живот і одірвало п'ятку йому. Ну і поки його довезли до больниці, там як не сражалися, і він жалко помер. Да. Да. Всіх там дома розтрощили. Це був такий ужас утром, гул такий був страшно, аж все підскакувало. У мене загинула моя колега по роботі, ми з нею робили за Чорнобаївкою, так вона теж по цій же самій вулиці Покровській, тільки живе туди в сторону Степановки. Прямо в себе в дворі.
вийшла, оце як наші заходили, а ті тікали. І тоді теж був сильний обстріл Чорнобаївки. І вона вийшла в двір до собаки. І тут її вбило, прямо в себе в дворі. Були ще росіяни тут, то в селі людей майже не було. Ти ходиш, тут пусто. На тобі 11 листопада, вечір, де взялися ці дітки, де взялися стільки машин, де взялися ці люди на велосипедах з прапорами України, вже всі їздять по селу, привіт-привіт. Думаєш, де ці люди всі взяли стільки українських прапорів? Адже в нас там були перевірки, дивилися, там заглядали в шкафи, там в шухлядки заглядали, в піддувайло заглядали. Де вони ховали ці українські прапори? Виходиш, от такені прапори. Тут жіночки такі більш-менш що бігають, з такими букетами великими, біли сюди на центральну дорогу. Кажу, де ви біжите? Там ми ж наші зайшли. І вся вулиця біжить, всі ж по вулицях вже вони не їздили, а їхали по центральній дорозі. І це вони все бігали і дивилися, зустрічали їх всі з букетами, і всі зі сльозами на глазах. Коли я з деякими людьми тут спілкуюся, з місцевими, які пережили тут окупацію, да, класно, що Чорнобаївка така стала відома на всю Україну, але коли біля тебе прилітають снаряди, зриваються там БК або їздять російська техніка, російські військові, то, знаєш, це не дуже викликає якусь там посмішку і жарти. І морально легше, і взагалі. Звісно, легше, бо ми дуже ждали і виглядали, і дуже молились, як то кажуть, за наших хлопців, щоб вони швидше до нас дійшли. Щоб це все закінчилось швидше, щоб ми цілі залишились, щоб побачити цю перемогу. Ми вже ні про що, ніякі плани, як то кажуть, на далеке не построїш. Тут кожен день чи кожну хвилину можна чекати чогось. Мріємо про мир. Я так думаю, що все буде добре. Так воно і должно бути. Не должно бути по-другому. Щоб наші діти сюди вернулися, приїхали, ось мій, щоб мій племенник приїхав, бо він що в Латвії там, чи в Литві, там, і внучка ж там, і все там, щоб вони сюди до нас вернулися. Щоб Україна була цілісна, незалежна і суверенна, щоб до нас ніхто не йшов. А сусідів наших подалі би відправити. І я взагалі не заздрю тепер тим людям, які живуть близько до кордону. І я хочу, щоб цей кордон був якомога далі від нас, просто від мене. І я не... Щоб ми ж перемогли. Так сильно хочеться, да. Щоб всі вернулись, щоб люди були щасливі, щоб поверталися в домівки свої. Щоб у кого горе, звісно, ну, будемо допомагати друг другу, строїти, відстраювати все. Да.